далекій-далекій Бельгії на річці Урт стоїть старовинне місто Дурбай. У місті проживає трохи більше 10 000 містян. Однак зараз мова не про них. У нас є власні дурбаї. Вони поруч, вони майже скрізь. Зустрічайте Дурбай ТВ. Справив діло, гуляй сміло. Якийсь Дурбай придумав, бо насправді можна поєднати приємне та корисне. От, скажімо, водій тролейбуса у Дніпрі. Він не чекає, доки завершиться робочий день. Дивіться, прямо під час маршруту зупиняється біля продуктового і йде собі за пивком. Ти вже собі на вечір взявся. Давай, давай, рулі, молча. А чого ти собі дозволяєш таке, водій? Что это вы себе такое позволяете? Что это такое? Мы вообще-то едем. Вы посреди маршрута остановились и пошли в магазин за пивом. Это нормально? А що тут такого, певно думає водій. Чому ті пасажири вчепились, зауваження роблять, знімають відео, наче він півгодини скуповувався. Ну взяв пивка, витратив максимум пару хвилин, а вони налетіли, мов кіт на мишу. Треба їх також відсняти на телефон, вирішує шофер та дістає свою мобілу. Давай, діло ветер. Красава. Ось так, відзняв пасажирів у тролейбусі, викладе на якийсь свій незрозумілий водійський сайт і, мабуть, ввечері під пивко буде переглядати з колегами. Здорово придумав. Молодець. Ще один Юлій Цезар завівся у столиці. Пиво він не п'є, але має іншу залежність. Бачите, шофер пасажирського автобусу ігроман. Не може розлучитися із своїм телефоном, а тому також поєднує роботу із приємним хобі. Погляньте, на дорогу чоловік майже не дивиться. Я думаю, що у нього дуже розвинута інтуїція. Здається, що він навіть із заплющеними очима зможе їхати і все буде гаразд. А от про досягнення в грі сказати так не можу, бо не бачу екрану і не знаю, програє він там чи ні. Бам-бам-бам. Ще один вундеркінд-маршрутник колесив колись міжміською трасою Київ-Рівне. Він не ігроман і не пивоман, звичайний любитель Фейсбуку, тож прямо за кермом гортає стрічку, роздивляється дівчат та все таке. Скажу одразу, чоловік дуже розумний і люб'язний. Все схоплює на люту, і кілька разів йому повторювати не треба. Навіть не знаю, що я там шукав там у Фейсбуці. Просто їхав собі помалу і листав. І тут жіночка мені зробила зауваження. Я мовчки телефон положив. Бачите, який слухняний. Все зробив, як попросили пасажири. А вони, незважаючи на це, взяли і виклали це відео у соцмережах. Про подію довідалося керівництво Одія. Це є ганебний випадок для нашої фірми. Лише уявіть, водія звільнили, але я думаю, що все це його хитрий план. По-перше, відео, де він за кермом гортає Фейсбук, набрало більше, ніж 500 000 переглядів, і фактично чоловік став інтернет-зіркою. По-друге, я думаю, що шоферу згодом віддячили і його колишні колеги, адже після кричущого інциденту їм усім закупили блютуз-гарнітури. Тепер руки усіх вільні і нічого їх не відволікає. Як бачите, дурбайству немає меж. В цьому я переконую щодня завдяки відео, яке надсилають читачі сторінки Магнолії ТВ в Інстаграм. Підписуйтесь і ви, щоб усе бачити першими. Ну і звісно, якщо раптом зафільмували дурбая, надсилайте відео у Директ.